Загіпсовані руки, ноги та перебинтовані голови. Понад півсотні людей опинилися на лікарняних ліжках після Майдану. Більшість – мітингувальники. Тяжких травм немає, кажуть лікарі, хоча припускають, ще не всі дійшли до медзакладів. Тож постраждалих після штурмів може бути більше. Розбиті голови і численні забої. 36 мітингувальників потрапили в лікарні після подій на Майдані та під Київадміністрацією. Все, і голови, руки, і ноги, можна сказати так, і підсадна були. Складних травм немає. У 9-ту міську лікарню привезли 3 пацієнтів. Один за кілька годин пішов, 2 інших лікуються. Григорій розтягнув зв'язки, коли відстоював майданівські барикади. Дуже багато беркутовців старалися прорватися. Коли палатка завалилася, чи я сам зашпотався, чи зашпотали просто. В Андрія Чумака забіг живота, постраждав у протистоянні з силовиками. Вони били і тиснули. Снули все раз. Прапор держав, я не міг собі добре себе защитити руками. У правоохоронців, які теж опинилися на лікарняних ліжках, діагнози та історії подібні. Спочатку була штовханина, потім штовханина закінчилась, нас поставили очіплення по периметру. Потім стояли і стало погано, нудоти, зле, втрата свідомості. Після цього я тут опинився. З обох боків нас стиснули. І так вийшло, що ще край щита мені на грудну клітину впав і здавило. В усіх пацієнтів травми легкого і середнього ступенів. Поступило на даний момент 18 чоловік. Закрита черепно-мозгова травма з сотрясенням головного мозку. Один із больних був доставлений в відділення реанімації. В госпіталі запевняють, за всю історію України це найбільша кількість постраждалих правоохоронців під час масових акцій. Олена Центила, Євген Камінський, новини телеканал «Інтер».